переможець вікенду, головний тренер Донбасу Сергій Вітер. Сергій Володимирович, чесно кажучи, не знаю, що було краще сьогодні, гра чи соло Коваленко, ви як вважаєте? Соло Коваленко для мене було сюрпризом. Я завжди говорив, у нас хороша атмосфера в команді, в роздівалці. Якщо вони так вирішили відпразнувати, молодці. Мені здається, сьогодні у другому періоді був майстер-клас від ваших підлеглих при грі у меншості. Не дозволили жодного китка зробити і забили самі. Ну, старались, ребята, старались. У нас завжди ніхто не боїться садятися під шайбу, ловлять на себе, допомагають вратарю. Це нормально, молодці. В цілому можете порівняти ці дві гри? Тяжело сравнивать, но, как я и говорил, что спаренные игры, они всегда не похожи друг на друга. Вчера нам игра далась легче, сегодня тяжелее. Но самое главное результат, здесь упрекнуть ребят не в чем, все в порядке.